Збройні сили України звільнили від російських окупантів населений пункт Невське на Луганщині. Основні сили росіян під натиском українських військ покинули Невське ще вчора. А сьогодні спецпризначенці головного управління розвідки та 8-го центру спеціальних операцій проводили зачистку села від решток окупантів. З ними працювала і наша знімальна група. Ми зараз знаходимося в Невському, це село, яке взяли наші збройні сили внаслідок активних штурмових дій. 23 октября группа Главного управления разведки Министерства обороны Украины «Кедр» зачистила населенный пункт Невское. Уничтожено 32 противника, захвачено многочисленное количество техники, БМП, КАМАЗ, живая сила. Село наше. Слава Украине! Місцеві зустрічають наших воїнів з посмішками та сльозами на очах. Кажуть, всі ці 8 місяців чекали на наших захисників. Нарешті дочекались. Попри те, що у самих сутужно з продуктами, пропонують пригостити свіжим молоком. Запрошують пообідати. Жаліються, що вже кілька місяців не можуть зв'язатися з рідними, які виїхали на підконтрольну Україні територію. Ну і звісно ж, надіються, що руський мір сюди більше ніколи не повернеться. О, чекала, аж мурашки по колі. 8 місяців. І досі не можемо спокоїтися. Нам показують будинки, у яких жили російські солдати. Окупанти, жаліються місцеві, постійно пиячили і займалися мародерством. Відбирали практично усе – побутову техніку, електроінструменти, автомобілі. Приїхав, а вина ж було, мабуть, літрів 120. Так вони як унадобились. Випили вино ваше? Кажу, ви хоч бутилі поприносите. Та який там. І гребли все, що можна. Все вигрібали. І газона забрали. Дізельок стояв у тому, у дворі. Позабирали газона, так ми його і... Як ти оціниш? Армія. Хлопці ретельно перевіряють кожне подвір'я. Видно, що окупанти тікали поспіхом, після себе залишили багато трофеїв. Покидали обмундирування, зброю, форму. Місцеві жителі кажуть, що тікаючи, окупанти перевдягались у цивільний одяг. Ну, дуже обережно, тому що їх тут дуже багато було. І вони попередівалися в гражданську одежу. Хальоні у них морди, це начальство, а такі шестерочки, то їх видно, що вони шестерочки. Хлопці, вибачте, хай Бог простить мене і хай Бог вам допомагає. Також після себе окупанти залишили тіла своїх загиблих та техніку. Власне, тікаючи з цього населеного пункту, росіяни своїх, як бачите позаду мене, не бросили ні разу. Таких от трупів в цьому селі вже почали наші українські захисники збирати, щоб хоч якось їх поховати, бо українці – це не росіяни. Є полонені російські солдати – дагестанець, бурят та росіянин. Десант, зачем сюди приїхав? Тоді нас відразу. Ні, я штатний. Контрактний? Скільки служиш? Служу. 17 років. В Україні вже був? Був в Україні до цього? Учасник. Ні, а раніше? Ну, скажи, в чому смисл? Твою країну завоювала Росія, і ти приїхав з Росії сюди воювати. Коли заїхав? Я ось там. Казах, я вас горячу, я не називаю, я вам дав. Я думаю, сюди приїжджаєте воювати. Я там коментар. Урочистий момент операції – підняття державного прапора над руїнами приміщення, що колись слугувало сільською радою. Слава Україні! Ще вчора на цій будівлі висів прапор країни-агресора, сьогодні тут український прапор. Місце символічне, адже до цього тут 8 місяців висів триколор. Більше не висітиме тут ніколи.
Олександр Соловій, Єгор Трошкін, Василь Соловій, військове телебачення.